Привіт! Ось таке м'ясо виходить саме за цим рецептом. Із любого шматка м'яса підійде лопатка чи задня частина, шия, філе без різниці. Результат завжди ідеальний. Таке м'ясо має неймовірно ніжну текстуру, виходить соковитим, ідеально як на святковий стіл, так і замість купованої ковбаси та м'яса. І якщо готувати самому, набагато дешевше, ніж уже готовий. Тому обов'язково зберігайте рецепт, щоб не загубити, бо це не тільки смачно, а вигідно. Сьогодні готую із задньої частини. У нас на неї кажуть клуб. Ось такі 2 шматки. Жиру тут зовсім мало, тому його я залишаю. Загальна вага м'яса 1 кг 700 г. Це означає, що мені потрібно зважити 17 г солі нітритної, у її складі 0,5-0,6% нітриту натрію і 17 г солі звичайної, не йодованої. Це буде посолочна суміш. Тобто із розрахунку 10 г солі нітритної і солі звичайної на 1 кг м'яса. Або ж можете використовувати уже готові посолочні суміші куповані. Нітритну сіль купую через інтернет або у великих супермаркетах. Її вистачає надовго і це вигідно. Нітритна сіль потрібна для того, щоб це було безпечно, адже м'ясо буде просолюватися. Під час випікання нітрит натрію повністю випаровується. І потім буде мати красивий колір на розрізі. Не переживайте, у готовому продукті нітриту натрію після готування не залишається. Ось такою посолочною сумішю 1 до 1 із розрахунку 10 г на 1 кг м'яса присолюю м'ясо з обох боків і ретельно втираю. Далі м'ясо потрібно герметично запакувати у кілька шарів харчової плівки. Або ще краще завакуумувати. Це потрібно, щоб м'ясо добре просолилось без доступу кисню. Якщо цього не зробити, то зовні м'ясо буде мати такий обвітрений сіруватий колір. Хоча це на смак і не вплине. У такому вигляді м'ясо мариную мінімум 3 доби, але це мінімум. Найкраще це 6-7 днів у холодильнику. За цей час кілька разів шматки буду перевертати знизу наверх, щоб краще усе просолилось. Спеції на цьому етапі додавати не потрібно. Пройшло у моєму випадку 7 днів. Розрізаю плівку, дістаю м'ясо. Промивати і обтирати м'ясо не потрібно. М'ясо не має ніяких неприємних запахів, має більш темніший колір і трохи пружніше стало. Можна запікати таке м'ясо одразу, в такому вигляді, якому воно є. Або ж обтерти зверху спеціями за смаком. І буде така кірочка із спецій зверху. Для цього я додам цього разу 1 столову ложку коріандру, перетру його в ступці для більш яскравішого аромату, 1 столову ложку з верхом сухого часнику та солодкої паприки. І рослинну олію, рафіновану додаю приблизно 2-3 столових ложки. Має вийти ось така маса, якою буде зручно натерти м'ясо з усіх сторін. Запікаю ось в такій формі скляній. Рукав для запікання тут не потрібно використовувати. До речі, м'ясо майже не втрачає свою вагу після запікання, бо печеться при низькій температурі, тому це ще й вигідно. Запікаю 3-3,5 години. Запікаю в духовці при температурі 80 градусів, режим конвекція вверх та низ. Якщо шматки м'яса до 1 кг, запікаю 3-3,5 години. Якщо шматки м'яса 1,5 кг, тоді запікаю 4-4,5 години. Мої шматки м'яса вагою кожен до 1 кг. По 850 грамів, тому запікала їх рівно 3 години. Коли повністю остигло, нарізаю. Подивіться, м'ясо практично не зменшилось у розмірі після запікання, а розріз. Тут без зайвих слів. Друзі,
Настільки це м'ясо неймовірно соковите, смачне, а завдяки спеціям ароматне. Обов'язково готуйте, впевнена, що не пошкодуєте, бо це того варте. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!